Статистика – річ складна, і подати її можна по-різному. Так вважають деякі користувачі соціальних мереж, які встигли відреагувати на пост заступника начальника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького. Він знову відзвітував про роботу своїх підлеглих і похвалився, що рівень аварійності на дорогах суттєво зменшився. Але чимало людей доволі скептично відреагували на цифри. Правоохоронці продовжують звітувати. Цього разу не на прес-конференціях, а у соцмережах. На своїй сторінці у Фейсбук перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький написав про те, що аварій на українських дорогах стало значно менше. І навіть оприлюднив відповідну графіку. Згідно з нею, у 2018 році у порівнянні з 2017 сталося майже на 12,5 тисяч менше зареєстрованих ДТП. Крім того, знизилися показники смертності та кількість потерпілих у автопригодах. Знову статистика, знову цифри і відсотки. Але у цей раз за цими цифрами стоїть чиєсь життя, здоров'я, матеріальна шкода. Це статистика, з якою ми працюємо щодня, щогодини, і яку ми дійсно прагнемо змінювати далі і далі, аж до ефемерного «зеро», який, я вірю, що настане. Домогтися зменшення кількості аварій вдалося завдяки плідній роботі правоохоронців, додає Олексій Білошицький. Пише, що торік вони збільшили кількість екіпажів та територію патрулювання на дорогах. Наразі 200 патрулів, що зміни працюють на трасах міжнародного та національного значення, а це 6500 кілометрів доріг. Щоправда, далеко не всі користувачі соцмереж розділили оптимізм посадовця. Вони залишили багато скептичних коментарів під постом Олексія Білошицького. Корисно ці цифри аналізувати відносно до кількості авто на 10 тисяч мешканців країни. А так це просто маніпуляція цифрами, яка не відображає реальної картини. Такая статистика должна идти синхронно с количеством проданного топлива в стране. Больше топлива продалось, больше ездят, больше аварий. Меньше топлива, меньше ездят, меньше аварий. А так мы же не видим, может люди стали ездить в два раза меньше, а аварий на 10% меньше. Тогда ахтунг. Манипулятивная табличка. Ай-яй-яй. А что же нам рассказывали, что без контроля скорости на дорогах количество ДТП увеличилось? Как-то незаметно, если смотреть статистику, даже наоборот. Правозахисники ж не втомлюються повторювати. Статистика від поліції не завжди відображає реальний стан справ. У тому числі це стосується і ДТП. Статистика особливо не показує суттєвих змін. То зменшення на декілька процентних пунктів – це навряд чи може свідчити про якусь суттєво кращу або іншу роботу патрульної поліції та інших служб. Тим більше, що значна частина ДТП простих, найдрібніших, вони не включаються до обліку, оскільки оформляються так звані європротоколи. Європротоколи – це коли громадяни без поліції вирішують питання матеріальної компенсації під час ДТП за участі страхової компанії. Такі випадки люди в формі не те, що не вносять до офіційної статистики, а й взагалі про них часто не дізнаються. Тож вірити черговому покращенню від правоохоронців правозахисники не поспішають.